У вимаганні хабара 25 тисяч гривень у далекобійника активісти дорожнього контролю звинувачують правоохоронців Закарпаття. За словами Віталія Мацьоцького, ситуація склалася на стаціонарному пункті Лазищина Рахівського району. Коли ми приїхали, вже після цієї всієї розмови вони спалили протокол і копію. Копію чого? Протокола. І копію протоколу. А чек від Драгера? І чек від Драгера. Чек від Драгера, на якому був твій підпис. Так, да, так. Да. І ось віддали мені мої документи. Вони питали, на чому ми прикололись. Вони все-таки поняли, що 25 тисяч да, – це забагато. Так, каже, забагато ми захотіли. Я кажу, звісно. Кажу, такого штрафа немає. Коли з'ясувалося, що інцидент фільмують, за словами чоловіка, у нього хотіли купити докази за 2 тисячі доларів. За словами Віталія Мацьоцького, гроші планували передати у місті Косів, що на Івано-Франківщині. Цими матеріалами, що я зняв, вони хочуть їх, коротше, щоб або знищити, або, коротше, відкупити. Утім, тут колег із Закарпаття нібито затримують вже місцеві правоохоронці. На ситуацію відреагували і в обласній поліції. Кажуть, заяви про вимагання неправомірної вигоди не надходило. Тим паче інформація про затримання закарпатських полісменів на Івано-Франківщині поки що так само не підтвердилася. Про дану подію правоохоронці довідалися із мережі інтернет. Також кілька сайтів поширили дану інформацію. Як нам випливає з цього відео оприлюднено, події відбувалися в іншій області, зокрема на Івано-Франківщині. За даним фактом, керівництво Закарпатської поліції призначило службове розслідування. Спеціальна група має з'ясувати усі подробиці інциденту. Якщо інформація про зловживання полісменами службовим становищем підтвердиться, їх обіцяють суворо покарати та згідно закону.